Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна і про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Однорічний хлопчик помер, мати у лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство малолітньої дитини». Одружитися за добу, терміново зареєструвати шлюб у Дніпрі тепер можна в БТІ. Репліка відомого митця. У Дніпрі відкрився перший в Україні музей скульптора і художника Вадима Сідура. Почесті найкращим. У Дніпрі нагородили переможців та призерів 16-х Паралімпійських ігор. Про це та інше більш детально. Дитина померла, мати у лікарні. Поліція Дніпра відкрила кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство малолітньої дитини». За інформацією правоохоронців, 39-річна дніпрянка вколола сильно діючі ліки собі і своєму півторарічному сину. Їх непритомними знайшла бабуся хлопчика. У квартирі також були залишки медикаментів та передсмертна записка. Жінка одразу викликала швидку і намагалася реанімувати дитину. Проте у лікарні хлопчик помер, його мати у реанімації. Для нас это вообще такая неожиданность. Нормальный ребенок, нормальная вроде бы женщина. И это, я говорю, такой парень был, что нормально, с ребенком гуляла, все. Я же говорю, что это вообще. Зараз триває досудове слідство, також поліцейські за місцем мешкання жінки 81-го року народження виявили передсмертну записку. Тобто в нас є версія, що вона бажала покінчити життя самогубством таким чином. Одружитися за добу у БТІ. Відтепер там терміново реєструють шлюби. Це єдиний державний заклад у Дніпрі, який одружує за 24 години у будь-який день тижня. Молодятам, яким кортить якнайшвидше стати офіційними чоловіком та дружиною, доведеться викласти за це майже 5 тисяч гривень. Першу пару у бюро технічної інвентаризації вже розписали. На весіллі побувала і наша Галина Ізмайлова. Дмитро та Анастасія дружили 10 років, а позаторік зрозуміли, що кохають одне одного. Побратися вирішили цього літа. У червні подали заяву до РАЦУ. Онлайн. Але через помилку системи їм довелося робити це ще не раз, говорить наречена. Врешті-решт вирішили скористатися новою послугою у бюро технічної інвентаризації – шлюб за добу. Принесли документи і одружилися за 2 дні, бо захотіли саме сьогодні. Обоє, кажуть, задоволені. 10 число, это Скорпион в знаке Луни. Его знак как раз. Это ноябрь месяц. Так. Вот. И, в принципе, там оно благоволит все самое лучшее. С тем эффектом, сколько мы провозились до этого, очень нужно. Это намного быстрее, мало времени занимает. Поэтому, наоборот, это очень хорошо. Если у нас таких мест будет побольше, будет вообще замечательно. Вітаю вас зі створення нової сім'ї. Та звичайно, ці сіносно прошлют. Шлюб за добу у БТІ вирішили зробити, бо термінове одруження стає популярним у всьому світі, говорить секретар Дніпровської міськради Олександр Санжара. І Дніпро не пасе задніх. Тим більше, на таку послугу є попит. Наше комунальне підприємство «Бюро технічної інвентаризації», воно підпорядковано департаменту адміністративних послуг. Відповідно, це департамент, який надає адміністративні послуги, в тому числі відповідає за центри надання адмінпослуг. І, відповідно, зараз ця пілотна послуга, вона надається бюро технічної інвентаризації, але ми ближчим часом перейменуємо зазначене підприємство, і воно буде називатись підприємство з надання адміністративних послуг. Щоб терміново одружитися у БТІ, туди треба принести паспорти, написати заяву і заплатити 4,5 тисячі гривень. Час. Також ми з ними спілкуємося і узгоджуємо. Тобто не так, як у разі, що у нас є вільна година, тільки 12. Швидкість оформлення. До речі, молодята можуть одночасно після шлюбу на другому поверсі сусідній кабінет подати документи на зміну прізвища, тобто змінити паспорт та закордонний паспорт. Розписують у БТІ фахівці РАЦУ, яких сюди запрошують. Наразі на шлюб за добу у бюро записалися 5 пар. І усі вони для одруження обрали будні дні. Галина Ізмайлова, Олександр Вернегоров, Опеньюз, телеканал «Відкритий».
У Нікопольському районі реконструюють два дитсадки. Модернізація дошкільного закладу у Павлопілі ще триває, а в Чкаловому роботи вже на фініші. У просторих, світлих, барвистих приміщеннях ремонтники наносять останні штрихи. Більше у сюжеті. Чкалівський дитсадок «Берізка» давно чекав на новосілля. Новий корпус тут почали зводити у 90-ті. Але не завершили. За довгобуд ніхто не брався декілька десятиліть. Нині реконструкція нового приміщення вже на фініші. В рамках програм президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» розбудовуємо соціальну інфраструктуру області. Створюємо сучасні умови для виховання наших маленьких мешканців. Дитсадок розфарбували, зробили яскравими роздягальні, ігрові з кольоровими акцентами. Є тут велика зала для проведення свят і спортивних занять та окрема кімната для творчості. На подвір'ї дитсадка підрядники посіяли газон, посадили берези, ялівець, ялини. Облаштували ігрові майданчики з альтанками та гойдалками. У дитсадку є і харчоблок з їдальнею. А ще приміщення для зберігання продуктів – пральня. Мы провели все коммуникации, мы сейчас закончили внутреннюю отделку. Сейчас ребята пролаживают систему пожарной сигнализации, тестируют системы водоснабжения, отопления и канализации. Также заканчиваем полы. Вот, так что вся сантехника в санузлах сейчас устанавливается, проверяется и готовится в нормальной эксплуатации. Керівниця місцевого дитсадка Тетяна Шевченко каже, вже не дочекається, коли переведе своїх вихованців у це сучасне та комфортне приміщення. В даний час наша будівля пристосована до дитячого садка. Групки маленькі, спальні маленькі, немає музичного залу, так же саме харчоблок, пральня, ну все по одній кімнаті. Для прийому продуктів, для видачі білизни в нас цього немає. Черга в дитячий садок. Після завершення робіт проблем з нестачою місць не буде. Тут виховуватимуть 80 дітей. Серед них буде і онук мешканки Чкалового Анни Сторожук. Йому вже 5 років, і ми ждемо дуже з нетерпінням, поки відкриють цей дитячий садочок. Дітей багато, як ми приходили до них на заняття, не на заняття, а як вони виступали, діти, давали свята, то ні батьки не поміщаються, дітям мало місця. Незабаром Тіснява перестане бентежити батьків чкалівських дошкільнят. Адже новий садок, куди їх переведуть, не лише комфортний, але й просторий – понад 2000 квадратних метрів. Галина Ізмайлова, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». На один музей більше. У Дніпрі відкрився перший в Україні музей всесвітньо відомого скульптора і художника Вадима Сідура. Його роботи представлені в Німеччині, США, Бельгії та інших країнах. Тепер побачити репліки творів видатного митця можна і на його батьківщині у Дніпрі. На відкритті музею побувала і знімальна група «Відкритого». Скульптури у стилі авангард, гравюри та світлини видатного митця 20-го століття. У музеї Вадима Сідура представлено понад 50 реплік робіт відомого скульптора і художника. Над їхнім створенням впродовж 4 місяців працювали 6 митців з Дніпра, Запоріжжя, Кам'янського та Харкова. Аби репродукції вийшли максимально наближеними до оригіналу, майстри використовували фотографії та консультувалися із мистецтвознавцями, розповідає Надія Отряжа. Тут представлені роботи загалом з металу, з кераміки, з гіпсу, з дерева. Тобто це є також гаряча емаль і друкована графіка. Загалом це є роботи, репрезентовані в матеріалах, таких, в принципі, в яких міг би працювати Вадим Сідур. І ми якось тяжіли до того, тобто ми не використовували якогось пластику чи якихось сучасних матеріалів. Музей створили у приміщенні Маріїнської гімназії, де навчався митець. У двох залах розмістили мультимедійну експозицію, а в третьому – копії його скульптур. Власне, музей – це простір, у якому містяни зможуть взагалі багато містян познайомитися з творчістю Вадима Абрамовича Сідура, нашого насправді дуже відомого
земляка, який, на жаль, дуже довгий час був забутий. Тому що це мистецтво, яке наразі воно є дуже сучасним навіть сьогодні, але свого часу, за радянських часів, воно не сприймалося, воно вважалося андеграундним. Відкриття музею проурочили до Дня міста. Побував на відкритті міський голова Борис Філатов. Це дійсно буде знакова точка на карті нашого міста, і ми і далі будемо розвивати музейне направлення. Я вже анонсував, поки ще не офіційно, в місті буде створена музейна міля. Ми продовжуємо достатньо плодотворно працювати з обласним советом, з іншими державними інституціями, для того, щоб в особливості територіальної громади були передані музеї, знаходящиеся на території міста. Будемо розвивати музейне діло. Людмила Глібова та Валентина Смирнова вже не перший рік захоплюються творчістю видатного земляка. Тому на відкриття музею чекали з нетерпінням, розповідають дніпрянки. Музей українського живопису проводив лекцію о ньому, Вадиму Сидорову. І тоді я узнала вперше о ньому. І тому дуже цікаво було побувати на відкритті такого музею. Тут дуже цікаві експонати і дуже цікавий музей, такий сучасний, інтерактивний. Подобалася в його роботах пластика, от то, що дуже лірично. І от ці от оригінально зроблені композиції такі, ну, вони якісь необичні для восприйняття. То у нас жителі дуже мало знають. Працювати музей розпочне вже з наступного понеділка. Подивитися виставку можна безкоштовно, але потрібно попередньо записатися. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал відкритий. Міський голова від Катеринослава до Дніпра. Книгу з такою назвою презентувала дніпровська письменниця в стінах музею історії Дніпра. Там фотографії та історії більш як 60 міських голів, їх заслуги та досягнення перед містом. Валентина Лазебник досліджувала очільників міста на Дніпрі понад рік і презентувала роботу у невеликому колі поціновувачів її творчості. Примірник нового видання має і наша Вікторія Вахрушина. Бурхливі оплески Валентина Лазебник представила своє нове творіння. Майже сотня сторінок пам'яті, на яких по крихтах зібрані згадки та фотокартки 65 міських голів нашого міста від 18 до 21 століття. Від однією обкладинкою зібрані імена людей, які протягом майже 240 років опікувалися містом, його благоустроєм, його історією, його мешканцями. Міський голова – це унікальна і цікава історія. Історія, яка була табуйована в радянські часи, і історія, яка отримала можливість для досліджень лише в умовах незалежної України. Авторка зазначає, книги б не було, якби не прямі нащадки очільників міста. Вони і допомагали зібрати дані про родичів. Серед них – Людмила Кармазіна. Її батько керував містом з 64 по 67 роки минулого століття. Тішиться його заслугами та згадує, яким він був. Каже, родина з гордістю носить його прізвище. Отець замечательний був чоловіком, дуже красивим, великим, дуже спортивним, невероятно добрим і дуже талантливим. Він був хорошим інженером, закінчив Харківський авіаційний інститут. Він дуже добре рисував і дуже любив мою матір. А ось Дмитро Москаленко лише нещодавно дізнався про свого видатного пращура Дениса Мінакова, який керував Катеринославом 13 років – з 1863 по 1876 роки. Дмитро піднімав архіви, шукав фотографії, дані про дідуся у сьомому поколінні та допомагав Валентині Лазебник завершити книгу. Дуже важко навіть якось переоцінити той труд, який зробила Валентина Івановна Лазебник, тому що вона такий пласт огромний підняла для історії нашого міста. Ну, а нам, нащадкам цих людей, які очолювали місто, приємно, що у нас є такі, ми представляємо такі покоління, вже багато-багато років у Катеринославі, Дніпропетровську, Дніпрі. Це насправді дуже круто. Поїздки
Пошуки до архівів – пильна робота та дуже розмиті дані. З такими труднощами під час написання книжки стикалася авторка та її помічники. Одна з них – колишня співробітниця історичного музею Дніпра Людмила Маркова. Вона досліджувала період з 21 по 41 рік минулого століття. Зазначає, в ті часи міських голів обирали зовсім по-іншому. По-перше, збирались люди, яких правильно, не збирались, їх просто назначали. І вже офіційно голосували ті люди, що за нього, хоча вже зверху прийшла повністю, що він буде цим кандидатом. Люди були різні. Кого від станка, кого, так сказати, з сільської місцевості. Але більше це були, звісно, робочі. Презентація книги пройшла в музей історії Дніпра. Його директор зазначає, не так багато міст в Україні можуть похвалитися таким виданням про своїх міських голів. Тепер же ця книга стане поштовхом для створення нових експозицій у музеї та інтеграції вже існуючих. Для нашого музею це дуже важливо, тому що музей зроблений за принципом проблем. І в різних залах, в одному говориться про архітектуру, десь про освіту, десь про медицину, десь про торгівлю. І от, власне, в кожному з залів будуть представлені відомості цієї книги, які будуть інтегровані до наших екскурсій. Поки що надрукували 1000 примірників. Більшість екземплярів авторка передасть міським бібліотекам та музеям Дніпра. Вікторія Вахрушина, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Плескіт фонтанів, гул ракетного двигуна та стукіт вагонів. У Дніпрі відкрили нову арт-інсталяцію «Звуки міста». Вона стала третьою із 7 композицій, що планують встановити в кількох регіонах України. Не тільки почула звучання, але й побачила його візуалізованим і наша Дар'я Пшенична. Хвилі, що б'ються у берег річки, дитячий сміх, гуркіт вантажівок та скрегіт старого холодильника. Саме так, на думку містян, звучить Дніпро. Та тепер усе це можна не лише почути, але й побачити. Ця інсталяція розташована на житломасиві «Сонячний» і уособлення звучання Дніпра. Мистецтво та технології, спогади дитинства і почуття людей – усе зібрали в одному арт-об'єкті. Ми з героями, з вашими рідними містянами, дніпровцями, ходили, ретельно збирали ці звуки міста. Далі, за допомогою цифрових технологій, вони перетворилися на форму. Цю форму потім на виробництві ми перетворили в скульптуру. Серед інших звуків, з яких утворили дніпровську скульптуру – гул ракетного двигуна, оточений сплесками музичних фонтанів, водоспад, що розбиває воду, шум моторного човна, що мчить хвилями, та тріск багаття. Долучився до створення композиції і міський голова Дніпра. У мене було три звуки. Перший звук – це холодильник «Старий Дніпр». Второй звук – это звук, передвигающийся через мост железнодорожного состава с рудой. Это то, что из детства просили рассказать свои детские воспоминания. Я коренной днепрянин, я всю жизнь прожил в своем любимом городе, поэтому есть что вспомнить. И третий звук, с которым ассоциируется современный город, его не было сегодня слышно в звуковом ряде, но он однозначно там заложен, это звук скорой помощи. Врахували звукові асоціації і інших дніпрян. Серед них керівник міжнародної організації Street Workout Денис Мінін. Если говорить о спортивной части звуков города, то это, конечно же, современная набережная, которая, я считаю, одна из самых длинных в Европе. И поэтому, когда бежит человек, этот плеск кроссовок по асфальту, по траве. Это, конечно, длинная набережная, где есть река Днепр. Это плеск волны. Кожен охочий може не лише подивитися на візуалізовані звуки Дніпра, але й послухати їх. Для цього необхідно просто відсканувати QR-код та перейти за посиланням. Над скульптурою впродовж декількох місяців працювали скульптори, художники, саунд-продюсери. Загалом до проєкту долучилися понад сотні людей. Дніпровська арт-інсталяція стала третьою із 7, які планують встановити по Україні. Інсталяції «Звуки міста» вже презентували у столиці та Одесі. На черзі – Харків, Львів, Маріуполь та Крим. Задум втілили до 30-ї річниці Незалежності України. Усе за рахунок благодійників та меценатів. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». А тепер до спортивних новин. Почесті найкращим. У Дніпрі нагородили переможців та призерів 16-х паралімпійських ігор. На змаганнях у Токіо 20 спортсменів Дніпропетровщини вибороли 18 медалей. Вдома паралімпійців та їхніх тренерів привітали зі спортивними досягненнями і вручили премії та цінні подарунки. Як вітали героїв, розкажуть наші журналісти.
На шиї дніпровської легкоатлетки Оксани Бутурчук красуються 3 срібні медалі. На своїй четвертій паралімпіаді вона фінішувала другою на дистанціях 100, 200 та 400 метрів. Спортсменка каже, на змаганнях у Токіо навіть не сподівалася на такий результат. Від мене особливо вже ніхто нічого не чекав через травму. І так, може, взяли як авансом на ці паралімпійські ігри. Але мені вдалося взяти 3 медалі. Дуже приємно вітання і особливо те, що оцінили наші здобутки. Дуже дякую і, повірте, це надихає на бажання далі виступати і захищати наш регіон і нашу країну. А ось так блищить золота нагорода іншого легкоатлета-паралімпійця Владислава Загребельного. У стрибках у довжину він виграв із результатом 6 метрів 59 сантиметрів та встановив рекорд Європи. Вдача була і я знав своїх суперників, я дивився на їхні стрибки, на відео там різних в інтернеті теж. Їх якби там ізучав. Ось. І тому із тренерами була дуже велика робота. Нове робили, щось старе прибирали, тобто шукали такі оптимальні варіанти для тренувань. Дніпрянин зізнається, був вражений домашнім прийомом. Це надихає на нові спортивні звершення. Насправді приємно те, що наші перемоги і виступи, вони знайшли відгук у серцях просто українців. Ось нами багато просто людей писали, там і рідні, і знайомі, і зі школи, і з там старих робіт. Також хлопці зато нам присилали відео, які поздоровляли. Ось і це дійсно дуже важливо було для нас. До такої уваги не звикла ще одна героїня Токіо – метальниця Анастасія Москаленко. На дебютній для неї паралімпіаді спортсменка стала найкращою у штовханні ядра. Її результат – 7 метрів 61 сантиметр. Це новий паралімпійський рекорд. Дуже рада була, що вдалося вибороти цю медаль, схватити її буквально в смислі, вирвати. Представники Дніпропетровщини змагалися у 7 видах спорту та завоювали 18 медалей. Це дорогого коштує, заявляють фахівці. Наш регіон Дніпропетровський завжди лідер в паралімпійському рухі. І на цих паралімпійських іграх у нас Дніпропетровська команда була найбагатослідна серед всіх регіонів України. І результати наші дніпровські високі. За перемогу в паралімпійських іграх та високу спортивну майстерність голова постійної комісії обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту вручив паралімпійцям премії, а їхнім тренерам – цінні подарунки. Я сам спортсмен, мені складно градувати паралімпійці чи не паралімпійці. Я вважаю, що не всі спортсмени одного рангу. У кого-то складності, у кого-то не складності. Вони виступили достойно, показали результат, один із лучших. Наша область має гордитися нашими спортсменами, які дають такий результат. Щасливу мить зафіксувала загальне пам'ятне фото. А незабаром спортсмени знову розпочнуть тренування. Готуватимуться до паралімпіади у Парижі. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». А на цьому у мене все. Далі у програмі «Шах і мат» інтерв'ю з експертом зі світлового дизайну Миколою Каблукою. Він розкаже про світові інсталяції, що були створені в Дніпрі на вулицях Короленка і Яворницького та Катеринославському бульварі, а також про перетворення заводських труб на гігантський арт-об'єкт. Я ж нагадую, більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 8 123 48 54. Залишайтесь з відкритим і нехай щастить!